кращі роботи випускників та учнів школи. В великому залі представлено біля 70 творів рисунки, живопису і інші роботи на папері, а також батік і живописні роботи. До 20 скульптур на другому поверсі. В одному залі буде представлено ветинанки, гобелени, батік, а в іншому – кераміка, лялька-мотанка і різні види гобелену.